Політика UA на каналі Рада. Вітаю. Політична ситуація в Україні. Обговорюємо разом з народним депутатом України Іриною Сусловою. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії. Добрий ранок. І розпочнемо розмову із найсвіжішої інформації. Відбулася телефонна розмова нормандської четвірки між Меркель, Путіним, Порошенком та Оландом. Як ви оцінюєте чергову серію домовленостей? Насправді, варто сказати про те, що дійсно важливо зберігати етапи перемовин, важливо продовжувати діалог і взагалі спілкування і в нормандському форматі, і в мінському форматі, адже це дає можливість вкотре нагадати Україні про тих в'язнів, і політичних в'язнів, і про тих затриманих заручників, які взяла Російська Федерація, громадян України, які перебувають і в тюрмах Російської Федерації. Ми одного разу з вами вже говорили про Валентина Вагівського, якого взагалі незаконно затримали 2,5 роки тому в Криму і сказали про те, що він шпигун. Потім його катували, і він підписався під зізнанням, що він начебто шпигун, хоча ніякого відношення до шпигунства і до спецслужб українських немає. І вже перебуває 2,5 роки в тюрмі, дали йому строк 12 років. І таких наших громадян і досить багато, які утримуються в російських тюрмах, з одного боку, з іншої сторони, які утримуються в тому числі на території, яка захоплена російськими військами і псевдовладою ДНР, ЛНР. От наша держава офіційно має статистику, скільки таких людей? На жаль, точні цифри знає тільки Служба безпеки України, і ні депутати, ніхто не може сказати про те, скільки є реально таких людей, тому що утримують не тільки заручників фактичних, так, українських громадян, а ще є наші ув'язнені, які перебувають в тюрмах на території, на окупованій території Донецької, Луганської області, які є також громадянами України, які мали би відбувати покарання на території України. І Офіс Уповноваженого з прав людини займається тим, що забирає їх потрошки партіями по 15, по 20 людей раз в 2-3 місяці в процесі перемовин, забирає їх відбувати покарання на території України. Насправді кількість людей, які і заручників, дуже велика, і це є трагічно. Тому важливо, щоб процес перемовин постійно відбувався, і щоб Україна мала можливість вкотре наголосити нашим міжнародним партнерам і Російській Федерації про те, що Росія несе відповідальність за тих людей, які сьогодні перебувають абсолютно незаконно в їхніх тюрмах і в тюрмах ДНР, ЛНР, з однієї сторони, і з іншої сторони постійно вимагати і наполягати на тому, щоб українці були повернуті на територію України. От, з однієї сторони. З іншої сторони, Російська Федерація заявила, знову ж таки, свою тезу, що необхідно обміняти всіх, не всіх заручників. Я хочу зазначити, що я рахую, що у України немає заручників серед тих, хто працює на Російську Федерацію та на терористичні групування. Це є в'язні. Це є люди, які порушили український кордон, це є люди, які стріляли по нашим добровольцям, по нашій армії, які діяли абсолютно незаконно і окупували частину території України. То які вони заручники? У мене питання. Кого обмінювати? Терористів, бойовиків, на наших громадян, які захищають суверенітет і територіальну цілісність що України? Що тоді такий обмін означає для України? Ну, тобто, я гадаю, що про такий обмін, звичайно, мова йде, але його реалізовано не буде, тому що це абсолютно дві категорії громадян. З однієї сторони, в українських в'язницях перебувають люди, які порушили територіальну цілісність, які вбивали українських громадян. З іншої сторони, на території Російської Федерації та на нині окупованій частині України перебувають українські громадяни, які боронили територію України і її суверенітет. Тобто вони виконували свій конституційний обов'язок. От, власне, донести таку позицію до головних перемовників, до Німеччини і Франції? Ну, звичайно, це питання піднімається, воно піднімається і в гуманітарній групі в Мінську, це питання піднімається і в нормандському форматі, і я сподіваюся, що ми зрештою достукаємося і отримуємо якісь результати, але також не варто забувати про те, що насправді рішення цієї проблеми залежить тільки від однієї людини, яка є неконтрольована, яка є і, напевно, точно не дружить з головою, це від Путіна. Тобто від нього залежить конкретне рішення щодо того, коли українські громадяни повернуться
повернуться на територію України. Президент України, всі перемовники від України роблять все можливе для того, щоб дійсно наші громадяни повернулися. А на вашу думку, на рішення Путіна може впливати саме американський президент? І от останні події, знаєте, ті ракети, які були випущені на Сирію? Міжнародний тиск, він ніколи не був зайвим. Тому наші міжнародні партнери в особі і пані Меркель, і пана Оланда, і я сподіваюся, що не менш потужним міжнародним партнером України є Сполучені Штати Америки. Вони, звичайно, роблять свою роботу і також здійснюють тиск на Російську Федерацію. Це і економічні санкції, це і окремі питання, які пов'язані з конфліктом в Сирії. Ну, тобто, все робиться задля того, аби конфлікт на території України було врегульовано. Згадайте тільки нещодавно заяву зі сторони Сполучених Штатів Америки щодо того, що вони наголошують на необхідності припинення вогню, вони наголошують на необхідності дотримання мінських домовленостей. Це те, що постійно порушує Російська Федерація. І з огляду на це хочу продемонструвати останній приклад того, коли були порушені домовленості. Зовсім нещодавно було домовлено щодо того, що на Великодні свята відбудеться тиша і на Донбасі буде перемир'я. І що ми бачили? Що ми бачили? Ми бачимо з п'ятниці, субота, неділя, понеділок, ми бачимо постійні обстріли зі сторони окупованої частини від фактично російської армії. Так, ми бачимо обстріли по нашим позиціям, по українським позиціям. Тобто ми бачимо, що Росія як порушувала всі домовленості, так і продовжує їх порушувати. Тобто єдиний тиск на Росію сьогодні – це санкції, продовження санкцій? Наскільки вони є дієвими? Це продовження. Економічні санкції, вони, звичайно, є дієвими. Чим більш слабкішою економічно стає Росія, тим менше вона може витрачати ресурсів на свою армію. Це як і будь-яка інша країна. А коли ми її побачимо, відчуємо економічно слабкою вже? Відповідно, це процес не такий швидкий, але він досить результативний. Крок за кроком, півроку за півроком, і Росія стає економічно більш слабкішою. І чим більше вона буде слабкою, тим менше вона буде витрачати на армію, тим швидше закінчиться цей конфлікт. З однієї сторони, це економіка, з іншої сторони, це політика. І тому тут важливо зберегти консолідацію тієї дипломатичної коаліції, яка була утворена на міжнародному рівні Україною, і зберегти її і продовжувати тиснути, продовжувати оцей тиск міжнародний на Російську Федерацію. І з огляду на це ми розуміємо, що зрештою це все має зупинитися. Питання – коли? Воно хвилює не тільки громадян України, не тільки тих людей, у яких близькі родичі перебувають зараз у зоні антитерористичної операції. І зупинитися, власне, який вихід із ситуації бачите ви? Який найприємніший вихід для України? Вихід із ситуації дуже простий. Як мінімум, це виконання мінських домовленостей, а в першу чергу це взяття кордону Україно-Російського, не лінії розмежування важливо, а кордону Україно-Російського під контроль не тільки України, можливою місією ОБСЄ. Після того, додатково, це обмін і повернення всіх українських громадян на територію України, ну, звичайно, припинення вогню, роззброєння всіх терористичних угрупувань, які нині працюють і діють на території ДНР і ЛНР. І вже потім ми можемо говорити навіть про проведення виборів, але тільки після того, як будуть виконані усі безпекові вимоги і коли кордон повернеться під контроль України. Безпекові вимоги, як ми бачимо, сьогодні не виконуються, значить, отака ситуація на Сході буде продовжуватися і надалі? Поки буде продовжуватися, завдання наше, завдання України, МЗС, президента України, чим він постійно займається, це зберегти оту дипломатичну коаліцію, яка є створена у світі, яка підтримує сьогодні Україну. І це яскраво виражено і заявами під час засідань ООН, в тому числі, тобто Європа, Сполучені Штати підтримують Україну. І наше завдання зараз зберегти і, можливо, посилити тиск зі сторони наших партнерів на Російську Федерацію. А, власне, що робити із цими територіями окупованими, що знаходяться на Сході, з українцями, які там знаходяться? Ну, що робити? Наше завдання – повернути ці території під контроль України.
Це в першу чергу. Ну, сьогодні стоїть питання законопроект про окуповані території, наскільки він на часі? Наскільки мені відомо, на жаль, я не входжу в ту робочу групу, яка розробляла даний законопроект. Він є досить важким, досить складним, багато протиріч. Наразі депутати ще мають дуже багато зауважень до того законопроекту, і, можливо, його будуть доопрацьовувати і вже потім виносити в парламент. Тому що ситуація, в якій знаходяться українські громадяни, перебуваючи на окупованій території, перебуваючи фактичними заручниками обставин, тому що ми розуміємо, що не всі громадяни мають можливість виїхати на неокуповану територію, в них немає достатньо ресурсів, в них немає житла на неокупованій території, в них немає ресурсів, аби придбати то житло, немає роботи. Ну, тобто є багато чинників і багато завдань, які стояли би перед українською владою, які потрібно виконати. Але, на жаль, Україна не має таких ресурсів, аби сьогодні забрати все те населення, яке вимушено перебувати на окупованій частині України, видати їм житло, надати їм роботу, надати їм додаткові соціальні пільги і так далі. Тому Україна намагається інтегрувати, наприклад, дітей. Діти отримують дистанційне навчання в школах, так? Ну, плюс пільговий вступ до вищих навчальних закладів. Як дітям, які проживають в Криму анексованому, так тим дітям, які проживають на нині окупованій частині України, на території Донецької, Луганської області. Ну, тобто, Україна робить все, що може для того, аби реінтегрувати людей, які там проживають. Ну, насамперед, сьогодні потрібна інформаційна політика. Інформаційна, так, ми маємо працювати, наскільки мені відомо, запрацювали інформаційні вежі, які будуть транслювати українські канали на окуповані території, навіть буде діставати сигнал до території Криму, і українці, які там проживають, вони будуть мати доступ фактично так до українських медіа, що є надважливим, тому що ми розуміємо, що люди отримують інформацію, найбільшу кількість інформації через телебачення. Якщо Україна не зможе транслювати свої канали, не може проводити свою інформаційну політику, то фактично люди будуть відрізані від іншої точки зору. І, на жаль, це не завжди додає саме Україні, тому що ми розуміємо, як працює російська пропаганда, ми розуміємо, скільки вони це витрачають коштів, і всім відомо, і українцям, які там їздять в європейські країни, вони знають, що російська пропаганда, вона працює не тільки на окупованій частині, а й прекрасно працює в Європейському Союзі, у кожному готелі є російські канали. Ну, стосовно російської пропаганди, як ви оцінюєте заяви Івана Дорна, який виступає в Росії вже давно і гроші перераховував довгий період на АТО? Ну, ви знаєте, певно, це політично несвідомі люди. Є в нас такі люди, які не вдаються у подробиці, які не можуть надати оцінку тому, що відбувається, або в них є своє бачення. Звичайно, кожна людина, кожен громадянин має свою точку зору. Можна її засуджувати, але ліпше не засуджувати, а працювати над тим, щоб люди були свідомими тому, що відбувається сьогодні війна. Сидіть в Києві, вийдіть ввечері. Хіба відчувається, що в країні війна? Люди це відчувають. І от ми напередодні ефіру з вами говорили. Для багатьох українських громадян, вибачте, 200-300, це стало просто статистичними цифрами в новинах. Ніхто вже навіть не згадує про те, що за кожним пораненим, за кожним загиблим стоять скалічені долі людей. Хтось лишився батька, хтось лишився сина, хтось лишився чоловіка. Це жахлива, це насправді дуже жахлива ситуація. І кожен українець має пам'ятати про це, в тому числі такі люди, які займаються творчістю, які є популярними, до яких дослухається молодь. Вони мають це розуміти і орієнтуватися, що насправді ситуація дуже жахлива. І перш ніж робити будь-які заяви, треба дуже, дуже сильно зважувати на те, а чи можеш ти сьогодні, враховуючи ту кількість людей, які гинуть на території, які гинуть на передовій, які стають скаліченими, їх долі, життя, тіла на передовій,
чи можеш ти дозволити робити собі такі заяви? Ну, стосовно російської пропаганди, Україна має 13 травня провести фінал Євробачення. Наскільки ми застраховані цієї російської пропаганди саме в цей період, оскільки ми відчуваємо і в Європі відбувається, скажімо так, реагують на російські заяви. Ну, і плюс Юлію Самойлову СБУ не пустили до України, хоча Європа якби дала можливість Україні самі визначитися, пускати Україну Самойлову чи ні, але в принципі нашим рішенням вони особливо не задоволені. Ну, але попереднє рішення було, аби Україна самостійно визначилась, Україна визначилась, і насправді це є важливим. Служба безпеки взяла на себе відповідальність, і краще взяти на себе відповідальність і не допустити якихось ймовірних провокацій, аніж зірвати такий конкурс, або, не дай Боже, щось би відбулося на цьому конкурсі. Це також є важливо. Важливо, що, можливо, відбудуться якісь провокації, про це неодноразово заявляли наші спецслужби, в тому числі зазначити варто, що вже після того, як Юлія Самойлова отримала заборону на в'їзд і заборону на участь в конкурсі, ми знаємо про те, що для неї та для членів її команди було заброньовано номери в готелі. Навіщо це потрібно, так, якщо участь у конкурсі не дозволена? Ну, тобто, є дуже багато питань, і це питання, над якими мають займатися в першу чергу не політики, а в тому числі Служба безпеки України, розвідка, вони мають займатися, опікуватися тими питаннями. Це не питання, якими мають займатися прості громадяни або політики. Ну, з приводу політиків, минулого тижня, 14 квітня, виповнився рік роботи уряду Гройсмана. От. Але звіт ми побачили у профільному економічному комітеті попередній. Коли ж, зрештою, має відбутися звіт у парламенті? Як ви загалом оцінюєте роботу уряду? Ну, якщо говорити про звіт в парламенті, то я гадаю, що 16 травня, десь в період 16 травня, як тільки парламент збереться на засідання пленарне, відбудеться звіт уряду. Гройсману насправді є про що звітувати, це є правда. Давайте подивимося на роботу за рік дуже коротко. Піднята мінімальна заробітна плата 3200, окремо від 3200 піднята заробітна плата для вчителів і викладачів на 40%, піднята на 48%, 48, здається, чи 49% для працівників медичної сфери, що є дуже суттєвим. І ті заробітні плати, які складали раніше 3 тисячі гривень, на сьогодні складають 4200-4300, це є суттєве підвищення заробітної плати. Реалізована програма, почалася реалізовуватися програма по енергозбереженню, тобто українці можуть взяти за пільговим відсотком кредит і зробити свою домівку теплішою, що в свою чергу посприяє тому, що платіжки стануть меншими, а в квартирі стане тепліше. Так, почала реалізовуватися програма «Взяла свій старт», правда, ще має певні недоліки з 1 квітня, це доступні ліки, це також те, що анонсував прем'єр-міністр України. Звичайно, а те, що відзначають міжнародні економісти, зазначають про те, що ріст економіки, спад економіки припинився, почався поступовий, маленький, але ріст. Тобто точка невідворотності, вона вже є, і від неї почався ріст. Це важливо. Так, звичайно, його ще не відчуває кожен українець, ще є над чим працювати нашим новоствореним правоохоронним органам, таким як НАБУ, таким як антикорупційна прокуратура, НАЗК, тобто корупція, так, вона є, вона не викорінена. Але давайте говорити відверто, це не завдання Кабінету міністрів, це завдання окремих антикорупційних органів, які є створеними, на які в бюджеті державному закладені величезні гроші на їх утримання. І ми сподіваємося, що вже найближчим часом побачимо реальні результати боротьби із корупцією. Результати ми побачимо після того, як змінимо представників цих органів. Чи сьогодні стоїть питання про те, що їх потрібно змінити, теж самих представників, наприклад, НАЗК? Ну, по НАЗК є багато питань, і по пані Корчак також ставлять багато питань на засіданні уряду і в парламенті. Але я би пішла від зворотнього. Ми намагалися зареєструвати тимчасову слідчу комісію щодо того, як відбулося так, що друга хвиля декларації ледве не була зірвана. Так? Але, на жаль, представники окремих фракцій не подали своїх кандидатур, і ми не змогли її зареєструвати. Але наше прохання стане публічним. От найближчими днями ми ще раз запросимо всіх зареєструвати. Чому? Тому що, якщо говорити про діяльність НАЗК, то варто зазначити, що це колегіальний орган. Що таке колегіальний орган? Колегіальний орган – це орган, в якому приймає рішення не одна особа, а більшість від складу, якої є.
Перше, тобто вже першочергово пані Корчак самостійно не може бути винна. Друге, давайте подивимося на початок процесу, як це відбувалося перед тим, як відбувалася перша хвиля подачі електронних декларацій. Є така фірма Міранда, яка розробляла програму, по якій є дуже багато недоліків. Є державна організація, державне підприємство УСС, якщо я не помиляюсь, яке здійснює адміністрування цієї програми. Воно постійно заявляє про те, що програма погана, вона не придатна до використання, в неї немає окремих модулів, її потрібно змінювати. Тобто, питання, чому програма погана? Хто ставив технічне завдання для розроблення програми? Чому технічне завдання не було виконано або було виконано не в повному обсязі? Чому УСС взяв адмініструвати погану програму, так? Хто надавав ліцензію? Тут потрібно провести певне розслідування. Тут, розумієте, тут дуже багато складових. Тут немає, просто не можна взяти, зробити одну людину винною у всьому, повішати на неї те, за що вона, в принципі, не несла відповідальності. Вона не надавала технічне завдання для розробки програми. Вона не приймала цю програму. Це не її повноваження. Вона не здійснює адміністрування за програмою. Які питання можуть бути до неї? До неї можуть бути питання, які стосується безпосередньо здійснення перевірок. Але скажіть, будь ласка, якщо в програмі не вистачає модулів, які мали би автоматично збирати інформацію, здійснювати перевірку, це проблема Корчак чи це проблема розробників та тих людей, які ставили технічне завдання? Тобто диявол криється в деталях. І це правда. Тому перш ніж звинувачувати когось у чомусь, необхідно розібратися від точки А, від того початку, від нуля, і до сьогоднішнього дня. А чому є такі наслідки? Тобто, хто понесе відповідальність і хто винний в тому, що ледве не було зірвано другу хвилю електронного декларування? Ну і на сам кінець, хочу, щоб ви прокоментували останню інформацію. От на сайті президента з'явилася петиція від громадян. Вони пропонують замінити народних депутатів, тобто через електронний паспорт коду надсилати свої пропозиції, законодавчі пропозиції, і, власне, підтримувати закони через такі електронні сайти. Як ви думаєте? Набере така петиція відповідні 25 тисяч голосів? Я гадаю, що навіть якщо і набере, треба також враховувати окремі моменти, які пов'язані з законодавчим врегулюванням, з Конституцією в Україні, адже всі повноваження Верховної Ради, кількість депутатів, повноваження їх, розподіл повноважень загалом є визначені дуже чітко у Конституції України. І якщо навіть петиція набере 25 тисяч, то необхідно далі, щоб суб'єкт законодавчої ініціативи, це може бути або Кабінет міністрів, або Президент України або народні депутати, зареєстрували відповідні зміни до Конституції. Для того, щоб зареєструвати зміни до Конституції, необхідно спочатку зібрати 150 підписів, подати до Конституційного суду. Конституційний суд має сказати про те, чи не суперечить воно положенням Конституції, чи взагалі можуть бути імплементовані такі зміни, надати свій висновок. Потім цей законопроект відправляється на розгляд парламенту, має набрати 226 голосів щодо внесення змін до Конституції. Далі після того, як набирає 226, починає це розробка комплексних змін, пов'язаних із виборчою системою і так далі. Тобто, навіть якщо петиція набере необхідної кількості голосів, цей процес є дуже непростим, досить складним і терміновим. Чому? Тому що це має розглядатися зміни до Конституції не менше, ніж на двох сесіях парламенту. Дві сесії – це майже рік, ну, тобто, там, з проміжком в півроку. Але, принаймні, депутатам є над чим задуматися. Звичайно. Зробити для себе висновки. Я вам дякую за розмову. Ірина Суслова, народний депутат України, була гостею нашої студії. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на парламентському. До зустрічі.